найближчі 5 років у Франції з'являться 5 нових швидкісних залізничних ліній. Нові маршрути з'єднають Марсель і Ніццу, Париж і Гавр, аеропорт Шарль-де-Голль в Парижі і місто Шантії на півночі Франції, Монпельє і Перпіньян. А вже з грудня 2018 року на двох напрямках з'являться швидкісні потяги-лоукости. Вони будуть ходити з Ліонського вокзалу в Парижі до Марселя. Спеціальні дешеві швидкісні потяги вже курсують за багатьма напрямками. Наприклад, з Парижа до Брюсселя квитки коштують від 10 євро в одну сторону.